Які виклики та загрози несе у собі реклама та неприкрите розповсюдження тютюнових виробів для молоді Дніпра? Ці та інші питання 19 червня обговорили в рамках круглого столу. Організатори зазначають, якщо в більшості країнах викладка тютюнових виробів на вітринах заборонена, в Україні досі ведеться агресивна кампанія реклами цигарок у магазинах і кіосках. Це, на думку учасників дискусії, безпосередньо впливає на популярність куріння. Проблеми визначені, тепер треба активніше вирішувати, як їх позбавитися. В травні місяці був провалений законопроект по забороні реклами тютюнових виробів. Саме тому зараз акцент скеровується до локального питання адвокації заборони. І відповідно ми маємо надію, що цей круглий стіл, який сьогодні буде відбудеться між представниками місцевої влади, виконавчої влади і громадського сектору, для напрацювання адженди по, скажімо так, впровадженню заборони або хоча б рекомендації для підприємців по забороні викладки тютюнових виробів. Тютюнові вироби мають продаватись всюди, де продавалися, але мають бути поза полем зору покупців, щоб не було жодного рекламного, маркетингового, стимулюючого до початку куріння впливу. Це одне. Друге, ми впевнені, що в нормальній розвиненій країні має бути заборонений продаж електронних сигарет дітям, тому що на сьогоднішній день, на жаль, за законодавством заборони продажу електронних сигарет неповнолітнім немає.